Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, куди веде поводир. Лей, вставай. Только с калеками и детьми еще не воевали. Якби ми всі одночас по всій країні піднялися, не вистачило б комісарів ні міліції, ні війська. Тільки ви задержите і сообщат, сразу заберіть його. А ти коли мене на палі сажатимеш, ти її глибоко мені не всовую. Людина, яка має власні переконання, людина, яка може заради, нехай це буде заради помсти, нехай буде заради чогось, що він вважає найголовнішим в своєму житті, піти на смерть. Людина, яка не зрадить, тому що просто вона собі уявити цього не може. Якщо ти українець, то воно тебе чіпляє, тому що в цьому фільмі є щось таке, що грає саме на національних таких струнах, на свідомості. Якщо ти українець, він тебе чіпляє. Якщо ти не українець, або критично ставишся до всього українського з якихось причин, то він тоді не чіпляє. Ми знімали це кіно про людей, які не зрадили своїм переконанням, не зрадили тому відчуттю честі, правди, достоїнства, яке жило всередині їх і носіями, якого вони були. Там, де на тебе чекають, завжди гарно пахне. Виконавець головної ролі – Кобзаря Івана Кочерги, український актор театру і кіно. Станіслав Боклан сьогодні гість програми «Ми разом». Я вітаю вас. І я вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Погоджуєтеся ось цією фразою продюсера «Поводиря» про те, що якщо українець, то зрозумієш, тебе зачепить, а якщо ні, то ні? Ну, я дозволю собі не погодитись. Мені здається, що будь-яке іноземне, будь-яке іншодержавне кіно, і наше в тому числі, якщо розмова йде про гідність, про любов до своєї держави, про любов взагалі, про зраду, ну, тому що в фільмі нашому дуже багато. Я думаю, що все це зрозуміло, тому що люди ж скрізь однаково відчувають. Ну, дивляться на світ, може, по-іншому, але все одно всередині, мабуть, знають, що таке гідність, любов і так далі. І у кожного народу свої трагедії, кожному народу для того, щоб якось відбутися на цій планеті Земля, треба було пройти якийсь шлях, українці ще йдуть. І одна з фраз, яка прозвучала, до речі, серед тих багатьох обговорень, була такою, що ось іноземці, які подивилися фільм, вони кажуть, ми тепер зрозуміли, чому на Майдані українці з дерев'яними щитами йшли проти куль. Для вас це має якийсь відгук у тому, що ви робили в фільмі? Почнімо з того, що фільм знімався до Майдану, звичайно, до Майдану. Але все те, що відбулося на Майдані, і всі ті прояви, які були на Майдані, я думаю, що вони були вже давно у нас всіх всередині, і просто мусила трапитись така подія, щоб це відбулося. Але дійсно, всі ті, я гадаю, всі ті, хто не байдужий до того, куди ми йдемо і що з нами буде завтра, післязавтра і через 100 років, я думаю, всі не були байдужі ні до фільму зараз, ні тоді до подій на Майдані. Але саме страшне, я боюся, розчарування. Ми, знімаючи програму «Ми разом», просили наших кореспондентів «Радіо Свобода» у регіонах, у різних містах зустрічати людей після того, як вони подивилися фільм, і питати їх, про що це, і що вони там для себе побачили актуально. Так от, давайте послухаємо, що сказали харків'яни. З'являються нарешті українські стрічки, і коли виговорюються в суспільстві теми, про які ми мусимо говорити, теми хвороб нашого суспільства, репресії. Це, ну, про те, що мистецтво наразі боїться говорити відверто, і я рада, що про це нарешті говорять так. Без сентименту, без якихось там сліз зайвих, а сильно і
по змісту. Кобзарі є прикладом для наших артистів, для наших співаків і просто навіть для нас. Вони не заспівали ніяких там сталінських хвалебних пісень, хоча порівнюючи з нашою сучасністю, дуже багато акторів, хоч вони, їм вистачає і грошей, і слави, але вони все одно чомусь підтримують Росію. Мене більше вразило те, що всі ці події відбувалися в Харкові, що все це проходило на таких знайомих пейзажах, і про що я дійсно трошки, може, і не знав. Про те, що, наприклад, в Козачій Лопані саме там розстріляли кобзарів. Це зараз відбувається на Донбасі. Все, що зараз відбувається, всі ці, фактично, всі ці ДНР, ЛНР – це новітні чекісти, новітні совєти, які прийшли на нашу землю загарбати. І... Коли ти не знаєш всього насправді, цього світу кобзарського, ти не знаєш цих пісень, ти не знаєш нічого. Ну, я маю на увазі, взагалі не знаєш, а не знаєш настільки, щоб відчути це, щоб воно в тобі щось включило. І крім того, ти є зрячою людиною. І ти є зрячою людиною, потім ти не військовий, потім тебе, і так далі, і так далі. Але ж в мене ще ж професія є, я ж можу собі все це не уявляти. От. І я багато книжок прочитав, не так багато, звичайно, як би хотілося підготовчий період, але я прочитав книжки, я послухав пісні, і я познайомився взагалі з цим світом кобзарства, з інструментом. Я ж взагалі не вмію грати на бандурі, але я сказав, що я зроблю все для того, щоб було відчуття таке, що я граю сам, і я займався з кобзарем, і так далі, і так далі. Санін вам розповідав про те, як він грає на кобзі? Бо чутки ходять про те, що він і дощ тільки, може викликати, і коли потрібно, граючи на кобзі. Насправді, може, він і вміє викликати дощ, а те, щоб дощ припинився, я такого не бачу, тому що ми знімали, у нас був знімальний день, коли ми приїхали, і не могли відмінити сцену. Пам'ятаєте, де ми з Антоном пливемо по такому дивному, чи то озеро, чи то болото, чи щось таке, коріння, таке місце. І цілий день йшов дощ. Цілісінький день, зранку до пізнього вечора. І ми все одно знімали, ми були мокрі, ми пили там чаї і намагалися якось зігрітися, але, не знаю, все пішло на користь картині. Далі у програмі «Думки франківців». Як на мою думку, кожна людина, яка себе мислить українцем, для кращого розуміння того моменту, того часу, повинна для себе подивитися цей фільм. Я от вийшла, хочеться плакати. Всім би порадила подивитися його. Це такі сторінки нашої історії, які потрібно знати. Хоч як би банально це не звучало, для того, щоб це не повторилося в майбутньому. Мене зачепив лозунг фільму «Заплющ очі, дивись серцем». І я вважаю, що цей фільм на сьогодні є дуже актуальним, оскільки більшість українців засліплені і вони не бачать або не хочуть бачити тих реалій, які є насправді. Саме перше, чим вразив цей фільм, це своєю актуальністю, тому що якщо подивитися його декілька років назад, вийшов після такі враження після фільму. Єдине, що можна сказати, та хороше кіно. А передивившись іменно в даний момент, актуальність вражає. Мене найбільше вразили очі головного героя, це хлопчика, який зіграв поводиря. Він тільки мав передати книжку якомусь журналісту в Москві. Сталін. Ви показували приклад Антону, як триматися. Ми ж ми дорослі, ми ж капризніші, ніж діти. Діти – це найсправніші люди. Да. Вони, якщо беруться за справу, вони мусять її довести до кінця. Ні, насправді, дитя, якому було на той час 9 років, взагалі жодного разу не сказало, що воно втомилося. Він такий мужичок, він американець справжній. Хоча з нашим корінням, він знає, що це бізнес, це робота. Ця робота мусить бути зроблена з початку зміни до кінця. Після я злюбався в кіно, я зрозумів більше, що ставалося, і що тяжко було для кобзарів і для українців. А з ким найбільше подружився із інших акторів? Я найбільше часу з Стасом був.
Але взагалі мені всі актори подобалися. Там Джеф Борл, я з ним американський говорив, то один американець там був. Так. І Стас. Ну, справді мені всі подобалися. Я не можу сказати, а хто мені найбільше сподобався. Ми розпитали черкащан, яке на них враження справив поводир. Все, що не відбувалося в фільмі, у мене все асоціювалося з Майданом. Мені дуже сподобалось закінчення цього фільму, тому що якби наче і сумно, всі померли, але ж цей хлопчик наче й живий залишився, наче ж він на небесах. Тобто закінчення і сумне, але все ж таки ми бачимо, що український народ, він не помер і він житиме далі. Вороги наступають, тому треба більше про себе говорити, про наших героїв. Дивилася цей фільм увесь із сльозами на очах, і якби для мене це от фільм, ну це біль нашої України, це з яких от років, з яких із 30, да, ну, суть в тому для мене, що весь час нас винищують як націю. Коли читаєш, наприклад, документи, це я просто продовжую ось цю думку, документи, які видаються там от паном Гіркіним, зокрема, там посилання якраз на оці документи НКВС, на те, що укази, які були Сталіна. Взагалі, все те, що відбувалося з українським народом, ну, не тільки ті події, які там, скажімо, в нашому фільмі, а взагалі Голодомор і те намагання знищити взагалі не просто там культуру українську, тому що кобзарі, окрім того, що це общини, які там намагалися якимось чином заробляти собі на життя, люди незрячі і так далі, все, але ж те, що вони несли в собі, ту пісню українську, ту душу українську, ту музику і так далі, так далі. І все одно цей матеріал, це вольності такої, свободи, і нетерпіння, ну, скажімо, знущати над народом і так далі, і так далі. Це з вуста передавалася оця матриця свободи. Да. От. І, звичайно, звичайно, це дратувало, дратує і буде дратувати. Зараз дуже часто, коли ми бачимо ось цю інформаційну війну, яка точиться абсолютно на усіх фронтах, на усіх материках проти України, і ясно, що під це величезні кошти закладаються, там увага тому, щоб дати зрозуміти усім, що українців нема, тому що немає української культури, дуже велика цьому приділяється. Чи переможемо тут, як ви думаєте? Я думаю, що переможемо, тому що Леся Українка все одно свій час сказала, що в нас є те, що не вмирає. Я коли запрошувала вас в ефір, покаюся перед нашими глядачами, я проговорила таку фразу. Так? Я сказала, ви для мене український меншиком. І ви мене тут же зупинили, і я сама на себе подивилася, що мені спрацював цей стереотип, який я нам нав'язувався. Молодшого брата? Так. Угу. Я попри розумію. Те, що я вважала, що він мене не зачіпає. Я вам скажу, що ніхто як ми, я маю на увазі актори, українські актори мого періоду, чи молодші, чи трішечки старші в мене, ми всі відчули оце другосортність, ну не свою другосортність, а відношення до нас як навіть тут на в рідному місті Києві ми завжди були якими акторами, ну, на вторій ролі, знаєте, на другій ролі, тому що основна маса мусила бути у російських акторів, акторів, яких вважають зірками. Колись один продюсер, я не хочу називати прізвищ, зараз сказав, що ну ви ж не медійні, як же вас знімати в головних ролях? Я кажу, ну ми ніколи не будемо в цій державі, поки ви керуєте таким чином кінобізнесу, ми ніколи не будемо, ну, вибачте за слово, медійними, але я маю на увазі популярними, відомими не за рахунок появ на екрані, а за рахунок роботи, яку ми робимо. Але я думаю, що мені випало величезне щастя, справді, акторське таке, і людське щастя зіграти той матеріал, за яким не потрібно було далеко ходити. Тому що мені здавалося, що я це все розумію на дотик.
І ми багато часу навіть не витрачали з режисером про те, ну, про наше так професійне, що, що як і що, і яким чином зіграти. Мені здавалося, що всі розуміють, ну, просто миттєво. Мій колега, наш колега, кореспондент, харківський кореспондент Радіо Свобода Володимир Носков знімався у цій картині. Зйомки велися у мороз мінус 25, руки мерзли, все мерзло. Це, знаєте, це все поверхньо. А от внутрішня, духовна складова цих зйомок, безперечно, є надзвичайно зворушливою і болючою. Пам'ятаю, коли нас повантажили до теплушек, то прийшло страшне усвідомлення, що цими самими теплушками у 30-х роках могли вести моїх дідів, прадідів, ваших дідів, прадідів. Я пам'ятаю, що тоді доторкнувся до стіни дерев'яної, вона була у великих щелинах між дошками. Вікон, скла не було, а просто стояли грати. І це страшний холод. На великій швидкості людей везли. Я не уявляю, скільки доїжджало до кінечного пункту, а скільки помирало. Найстрашніше для мене була все ж таки остання сцена, коли вже нас везли туди, до Харкова, на розстріл. Ми співали таку журну-журну пісню, сумну-присумну. У мене просто текли сльози, я плакав. І таке враження було, що і я долучився до цієї трагедії. Віє вітер та віє буйний дух, і нагина. Будемо вмиватися. Сидить козак на. Ти чий, кого будеш? Кочергу Івана. Чуєш, а тепер ще він такий злий і строгий. Та ні, тільки на вигляд сердитий, а так добре. Чи навчив вас Володя чомусь під час цього знімального процесу? Ну, я не можу його окремо виділити. Я скажу про всіх тих людей, які дивляться це кіно тільки зі слів. Вони мене навчили розуміти, що всі ті проблеми, які виникають, ну, скажімо, з того часу, коли я з ними познайомився і працював, я тепер інакше ставлюся до тих проблем, які в мене виникають. Якби їх не було поруч, цих людей, я не знаю, чи до кінця б я зміг би зіграти свою роль, тому що я ж спостерігав за ними, в мене була така можливість спостерігати. Я ж не весь час там в цих лінзах і не весь час на знімальному майданчику був саме в кадрі. І весь час вільні хвилини, ми ж весь час були поруч з Володією, з іншими людьми і так далі. І почуття гумору, як я просто у Володі потрясаючи. Він же людина, яка весь час жартує. Він же щось, ну, і в мене таке було відчуття, що я, що він весь час намагався мене якось підбадьорити. Розумієте, він знав і розумів, що я цілими днями на знімальному майданчику, що я втомлююсь і так далі. І він починав зі мною щось про щось розмовляти, про історію, про те, про все. А потім придумав інтерв'ю взяти у мене. Поговорили про кіно, поговорили про Кобзарів. Весь час в мене було таке відчуття, що він працює тут, а весь час робить якусь паралельно велику роботу для себе. Коли ти сидиш у повному залі посеред дня, от десь в якомусь кінотеатрі, і цей зал просто завмирає, він перестає дихати, і абсолютна тиша, і є тільки те, що відбувається на екрані, і потім, коли закінчується фільм, а зал мовчить, або аплодує, я знаю. А потім аплодує, потім аплодує. То виникає відчуття оцієї синергії, коли зрослося. Я не знаю, чи я це заслуг. Я думаю, що це Господь Бог розпорядився, дивлячись на
на всю ту енергію, яка акумулювалася в той час, коли ми знімалися. Ви розумієте, що відбувалося таке дивне, про що, може, ніхто не знає. І актори погоджувалися зніматися в цьому матеріалі навіть на ролі, де нема тексту. Аби тільки прийняти участь в тому матеріалі і в тій історії, яку ми розповідали всі. А ось думки житомирян. Наскільки актуальним є те, про що розповідає поводир? Ось там на сході дуже багато Іванів, які наразі для майбутніх оцих пітерів, для того покоління, яке вже народилося в Україні, яке любить Україну, для яких Україна є батьківщиною і вона буде так завжди. Зараз заради них вони творять оцей світанок. Впечатлення дуже сильніші, тому що ця вся історія – це історія нашого українського народу. История моей личной семьи. Вот это возрождение, все равно вот дух не убит. Как его не перерождали, как не навязывали коммунистической партии. Все-таки незалежна Украина, вона незалежна Украина. Дуже чудовий фільм, дуже здивувала, приємно здивувала картинка. І тематика, вона надзвичайно сучасна. Дуже хочеться, щоб фільм цей, і оце відчуття матеріалу, і оте, хоч і печальне, все ж таки свято, яке відбувається в кінотеатрі, тому що це такий катарсис, такі якісь відчуття ну, причасності до української, чи будь-якої, ну, до гідності української, скажімо, на відчуття після фільму і так далі. І я хотів би, щоб це не було просто, ну, такою подією, яка закінчиться, тому що фільм пройде і життя піде далі, а ми надалі, не маю на увазі не тільки себе, а взагалі кінематографісти, всі ті люди, які на сьогоднішній день можуть знімати кіно, і багато кіно, і цікавого, тому що та кількість людей, яких я знаю, талановитих сценаристів, операторів, режисерів, акторів і так далі, щоб вони якимсь чином була можливість з них знімати інше кіно і далі йти в зйомках. Тому що в мене є відчуття, і я його боюся, цього відчуття, що це таке пройде свято таке фільму «Поводир». Да, був в історії України фільм «Поводир», і на цьому все закінчиться. Не може так бути, оскільки є величезна потреба на образ героя. Є величезна. От ви хочете чи ні, але ви вже герой Іван Кочерга. А герої реальні, які зараз ось там на сході України, про них знімають відеожурналісти, але вони там не мають часу так розкриватися, як це дає можливість зробити кіно і показати кіно. Ну, я думаю, що все ж таки ми будемо знімати кіно і про тих людей, які там воюють, про тих людей, які, на превеликий жаль, загинули і так далі. Я думаю, що все це викристалізується таким чином, що це буде не просто документальне кіно, хоча воно теж дуже важливе, але це буде і художній взгляд, погляд на ці події. Інакше не може бути, інакше як? Те, що відбувається зараз у нас в державі, і ті такі страшні буремні часи, коли так все, знаєте, думаю, що завтра буде краще і сподіваюся на краще, прокидаєшся зранку, вмикаєш телевізор і розумієш, що поки що ні, поки що на превеликий жаль, але надія є, і без неї ну, нікуди не подітися. Я думаю, що і фільм наш «Поводир» дає величезну надію на те, що ми все ж таки, нас неможливо ніяким чином, ну скажімо, перемогти. Ви дали відповідь на запитання, яке я поставила на початку ефіру. Куди веде «Поводир»? Я думаю, він веде до перемоги в будь-якому разі. Це був Станіслав Баклан. Людина, український актор театру і кіно, який зіграв роль Івана Кочерги у фільмі «Поводир». Дякую вам. І вам спасибі.